означали, що вже в першому поєдинку на Олд Траффорд Баварія розіб'є Манчестер Юнайтед. Цього не трапилося. Більше того, мені сподобалася гра команди Моеса в тому матчі. Якщо б Вайлбек не викаблучувався, то можна було б і вигравати. Після того Баварія програла в чемпіонаті. На те не потрібно взагалі звертати увагу. Просто обірвалася там одна з рекордних європейських серій без поразок. Все одно Баварія залишається фаворитом того протистояння. А що має радувати прихильників Манчестер Юнайтед? Те, що в останньому матчі чемпіонату проти Ньюкасла команда далеко не основою, всім дали відпочити, кому було потрібно. Команда дуже акуратно зіграла і потрібний результат здобула легко. Я чекаю від цього матчу результативного футболу. Ну і не думаю, що там буде погром Юнайтед. Навіть більше того, не здивуюся, якщо Юнайтед пройде. Шанси у нього, зрозуміло, менші, суттєво менші. Але ми можемо мати якраз сенсацію, тому що Юнайтед показав, як можна грати проти Баварії. Грати з позиції слабкої команди, слабшої значно. Вони це визнали. Якраз невдачі нинішнього сезону, всі ці проблеми, шалена критика, вона змусила команду інколи закриватися, інколи діяти навіть боягузливо. В цілому це не приносить очікуваного результату, але проти такого монстра якраз може і щось дати. Ну, як мінімум, я очікую там 3-4 м'ячі, це точно, на Альянс-арені. І, можливо, ще не виженуть дядьку Моеса, і цей шотландець теж зробить щось в історії Юнайтед.